дуже багато людей мені кажуть про мову, що я повинна розмовляти, як вони хочуть. І я вважаю, що це не так, тому що я з Харкова, розмовляю на харківській, як хочу. І не буду робити так, як хочуть якась людина, яка підійшла мені з вулиці і сказала: «Ти хто така? Ти звідки?» І розмовляй, як я хочу. Всі кажуть мені, що це ось Усік в юбці, Ломаченка в юбці, і ти повторюєш все. Я говорю, ні, я нічого не повторюю. Мені просто захотілося станцювати гопак. Вони це придумали. Вони придумали танець гопак. Ні, тому... Ви ж знали, правда, статом, що це не можна було робити. Не можна, так. Але ви все одно це зробили. І я не жалкую про це. У нас вся сім'я волонтери, і ми... Ось в моєму інстаграмі ми назбирали вже більше мільйона гривень. Всім доброго дня. Вітаємо в нас у студії непересічних особистостей. Сьогодні в нас дуже цікавий гость. Дівчинка, спортсменка, дуже багато регалій їй можна додати. Вона майстер спорту, чемпіонка Європи і приклад для молоді — Кіра Макогоненко. Привіт, Кір. Вітаю тебе. Як настрій, як справа? Все супер, настрій супер. Будемо щось пробувати сьогодні розмовляти. Так. Зразу хочу сказати, що наша програма сьогодні буде складатися з трьох блоків. Тобто перший – це представлення, другий – трошки пофілософствуємо. А третє – це волонтерство. Окей? Так, добре. Починаємо. Кір, скажи, будь ласка, коли почалася повномасштабна війна, пам'ятаєш той момент? Звичайно, так. Які були дії ваші? Ми пробули декілька годин в Харкові. Почули ці вибухи автоматну чергу, і це було дуже страшно. І одразу сіли в машини, зібрали все, що потрібно, на декілька днів, і поїхали до Хмельницького, до... Так. Сюди, на Західну, так, Україну? Так, на Західну Україну. А після Хмельницького куди перебазувалися? Бо я скажу зразу нашим глядачам, що останніх півтора вже роки, да, ви, так, Кіра з родиною, вони живуть у Львові. Як тобі, до речі, Львів? Я так перепригну. Мені дуже подобається, дуже красиве місто. Багато красива архітектура. І мені все подобається. Супер. А після Хмельницького де ви тих пару місяців базувалися? Ми були в Славському, це село, і готувалися там, в горах, де не було спаринг-партнерів, і якось тренувалися там. На чому тренувалися? На деревах? Ні, з татом тренувалися, стояли на лапах в кожен день. Потім ми там знайшли зал в школи. Там був ринг, там були якісь там хлопці, з якими я спрингувала і готувалась якось то там. В любій ситуації можна знайти вихід, правда, звичайно, якщо є бажання. Так, так. Добре, шановні наші глядачі, трошки представимо вам Кіру. Ну, в принципі, її багато хто знає, і ще багато хто взнає. Вона наше юне дарування, вона дуже відома в світі боксу і вже дуже багато зробила за своїх 15 років для нашого українського боксу. Кір, таке питання. Скільки ти вже часу займаєшся боксом? Я займаюся боксом з 8 років. 7 років я займаюся. 7 років так. Займаюся. Багато. А скажи, пам'ятаєш свій перший бій? Звичайно. І я що, там... як це було? Боже, я виходила в спортивному купальнику. Купальнику? Так, це був, ну, гімнастичний такий, рожевий він був. І були якісь там шорти. І я залазила в ринг не через канати, а під канатами. І це було дуже смішно, я не знаю, якось так. І пам'ятаю, як я був перший раунд, я так хвилювалась, думала, що зараз буду бити всіх там. Ну, було прикольно. Це такий... А, виграла перший бій? Так, звичайно. Супер. Так. З хлопцем. З хлопцем билася? Так. А що це такі за змагання було? А, то просто ну, десь та, всередині та. Такі... У нас в залі проводився відкритий ринг. Все. Так. Клас. А скажи, будь ласка, це було бажання твоє особисто піти в цей вид спорту? Чи це десь батьки тебе на то підштовхнули? Просто ми знаємо, що твій тато чемпіон світу по кікбоксингу і чемпіон України по боксу. Це ти сама захотіла, чи це все ж таки десь було поштовх зі сторони батьків? Так, я захотіла сама, тому що... Сама? Сама. Сама. І в мене тато був проти. Не хотів, щоб я була боксером.
любив він жіночий бокс і якось був проти. Але я та мама, ми настояли на цьому і тепер займаюся. Ну, молодець. А скажи, будь ласка, знаємо, що в 18-му році ти була в Берліні, так? Так. Був там турнір. І була така ситуація, що не було... Ти в 42 кілограми, так, по-моєму, тоді боксував? Ні, тоді там було не 42, там було набагато менше. Там десь 30 чимось було, набагато менше. І не було в тебе суперниці, правда? Так, тобі так. дали на категорію вище, там на дівчинка була вище, на 10 кілограм так. важче, і ти відбуксувала і перемогла. Так. Ну, а як, не було тобі страшно? Ну, ти ж 10 кілограм, ну, то третина твоєї ваги. Та ні, якось не було, просто виходила, була впевненою, що все пройде добре, виграю. Просто кайфувала. І це, напевно, такі, все ж таки тобі вже дало такий поштовх, правда, далі рухатися. Кожна, так, кожна перемога, так. вона надихає, правда? Звичайно, вона... так. І там було дуже, мені сподобалось, що там у нас були камери, нас знімали. Коли я, в мене була розминка, нас теж там знімали багато, там щось, і фотографії робили, і відео, і потім це виставлялось кудись, і це було прикольно. А це такий був якийсь перший такий, значить, ну, такий вагомий турнір? Чи... Ну, один з. Один так, з. Так, так. А як на Україні ти просувалася, скажи? Там же ж з якого віку взагалі в нас на Україні можна боксувати? З 13. З 13 років. Так. Знаємо також, що Кіра тренує Кіру тато. І тут я тобі задам таке питання, як впливає це на ваші стосунки? Ну, бо тренер, він ж має бути жорстким, правильно, він має тебе наставляти, так. якщо ти там не хочеш, опираєшся, він мусить все одно свою думку настоювати. А як от це дома впливає якось на ці стосунки ваші? Є труднощі, але ми намагаємось якось справлятись. Звичайно, є там, він тренер і вдома теж слідкує за... харчуванням, за всім. І не дозволяє тому... тобі їсти, да, все те, що ти хочеш. Ну, але... Але, в принципі, та, вже притерлися, та, нормально, звичайно, працюєте. Та. Скажи, будь ласка, в 21-му році, так, ти була в Сараєво. Так. Це був чемпіонат Європи, правильно? Так. Ти в фіналі перемогла росіянку. Угу. Так. Взяла тоді перше місце, і зато ти отримала КМС, так? Так. Після того знаємо, що ти станцювала бойовий гапак наш було український. Діло, це тебе надихнули твої попередники? Чи, ну, я маю на увазі, там Олександр Усик в 12-му році це зробив, потім в 20-му повторили. Ну, в тебе був твій стиль, ми бачили, це дуже класно. Це ти сама так захотіла? Так, я сама захотіла, і я не... як то сказати, от всі кажуть мені, що це ось Усік в юбці, Ломаченко в юбці, і ти повторюєш все. Я говорю, ні, я нічого не повторюю, мені просто захотілося станцювати гопак. Вони це придумали, вони придумали танець гопак, ні, тому чому я роблю це, тому що мені просто захотілось, чому ну... ні? Я так само, я, якщо чесно, передивлявся, там, ну, це зовсім інакший танець, ти його станцювала по-своєму, і ти, напевно, так... Більш жіноче. Більш жіноче, і ти висловила, напевно, все ж таки свою емоцію, правда, ну, так, так, через танець. Так. І ще був такий момент, що з прапором ти пробіглася так. по рингу. Ви ж знали, правда, з татом, що це не можна було робити, не можна, так. але ви все одно це зробили. І я не жалкую про це. А що після того? Вам собі щось мали дати? Якщо би ти то не зробила, ти б ще отримала якусь додаткову так, нагороду. Так, кращого боксера. Але, але я не жалкую. Але весь побачив, це, що так. ти з нашим прапором. Звичайно. Це дуже круто. Так. Як далі потім твоя кар'єра розвивалась? Розкажи коротко. Після того, от вернулася ви, що далі було? А дуже багато було інтерв'ю, зйомок. Про мене дізналися багато хто. Дізналися багато хто про Харків, про Україну. І мені це подобається, і я продовжую і хочу далі намагатись прославляти Харків, Україну. А як от взагалі ото таке життя, ну це ж все ж таки вже більше таке, знаєш, мультимедійне, ти вже відома, тебе взнають, як на вулиці люди підходять, кажуть, Кіра, діти, сфоткаємося, як ти на то вже реагуєш? Ну, бо різні спортсмени реагують на то по-різному. Хтось мені це дуже подобається, і багато хто так робить, і багато воєнних. Військових, військових. Так?
Ну, нічого, в нас, до речі, до речі, ми нагадуємо нашим шановним глядачам, що ми тримаємо далі нашу марку, то, що ми озвучили з самого початку, за русизми ми платимо гроші, так як за мої, так як за мого гостя. А ті, хто порахують, ми це все потім переведемо в донати і відправимо хлопцям на передок. Так що нічого страшного. Тоді я буду казати максимально більше, там, да, щоб ми відправили туди. Зрозумів. Скажи, а Кіра ще сьогодні трошки, вона молодець, до речі, ми взагалі думали перенести ефір, бо Кіра трошки прихворіла, кашляє. Ну, ми намагаємося. Я вибачаюся. Ні, нічого страшного, я можу кашляти теж за компанію, так що нічого страшного. Скажи, будь ласка, саме, напевно, я ще так ознайомився трошки з твоєю історією. От там такий момент, що ти хочеш поставила собі за мету стати трикратною, триразовою чемпіонкою з Олімпійських ігор. Так. Ідеш до тої мети? Як, як твої, наскільки ти вже відчуваєш, що просунулась до першого золота? Іду до такої мети, і це дуже велика мета, я вважаю. І вже от я початок мого путі. Шляху. Шляху, так. І перше золото, перші от Олімпійські ігри, на яких я зможу боксувати, це в 28-му році. Але нічого ще не зрозуміло, що там буде, що ось буде в 24-му. Нічого не понятно, тому не зрозуміло. І я дуже хочу, щоб все було добре, і в 28-му були Олімпійські ігри, і потім ще. Тобто, ти, виходить, перший, де ти можеш приймати змагання, це буде 28-й рік. 28-й рік, так. Тобто, це тобі буде 20 років. 20 років. Так. А як потім, з якою періодичністю воно відбувається? Раз в 4 роки. Раз в 4 роки. Так. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, ти ж майстер спорту, так? Так. Тобто ти його здобула в 23-му році. Угу. Це був турнір в Румунії, так, якщо так, не помиляюся. Як там тобі дався от шлях до фіналу? Важко було чи ні? Важко буває всюди. Взагалі, життя важка, якщо от життя важке, якщо так думати. Але якщо ти живеш в кайф і тобі все подобається, то це окей. Ну, коли легко, то, мені здається, результату такого не буде. Звичайно, так. Тут треба трошки піднапрягтися. Життя, так. Життя, воно така штука, що треба напрягатися. Так, так. Скажи, будь ласка, в тебе ще є молодша сестра, та? Скільки їй років? 4. А що вона? Теж хоче боксувати? Я не знаю, але я думаю, що вона не буде боксером. От якось думаю, що ні. Вона зараз ходить на гімнастику і на плавання. Але я не думаю, що вона боксером буде. У вас, напевно, в родині вже цей половина боксерів вже достатньо, так? Так. Так. Скажи ще таку річ. От, що би ти могла зі свого власного досвіду, бо ми тут розбираємо, знаєш, ми так трошки вже почнемо ще філософствувати. Тобто дуже багато от хлопців, молодих дівчат, які починають свою кар'єру. Ну, може, навіть вони і не знають, що вони починають кар'єру. Там, умовно, прийшли перший раз в секцію, десь там трошки позаймалися, там появився, можливо, якийсь талант, потім вони починають рухатися допереду, і тут починає різні такі життя вставляти палки в колеса, як то говорять. Десь брак фінансування, десь там якась перша поразка, важка така, і зразу, ну, от я знаю багато людей, які, наприклад, класно в залі виступали, вийшли на змагання, програли, і вже другий раз не хочуть. Ну, це вже така якась з'являється психологічний, напевно, страх, бар'єр. Паніка. Та, так. От, що можеш порадити починаючим нашим боксерам, хлопцям, дівчатам? Як себе поводити? Ну, ти вже 7 років на рингу. То ти вже пройшла дуже багато. Я хочу порадити, щоб ніхто не зупинявся. Тобто, щоб не було, якщо в тебе є мета, то не треба зупинятись. Як би важко не було, так? Звичайно, так. Ні при поразках, ні при ще чомусь. Не при війні. Ну так, ми, на жаль, живемо зараз в такий важкий час. А от скажи, будь ласка, ще там все ж таки рідне місто, рідний боксерський зал, рідні стіни. Там було займатися і тут займатися. Є різниця? Звичайно, є. Ми там, ну, рідне місто, як
Звичайно, є різниця. І... Але ми намагаємось тут. Тут є дуже хороші люди, які нам допомагають, і ми тренуємось, і все добре. Ну, але все ж таки, як переїхали у Львів, зіштовхнулися спочатку, ну, бо Східна Україна, Західна, вона має, вона відрізняється координально, так, так. Якби там не було. Як тут люди прийняли? Нормально було? Адаптувалися? Дуже різний менталітет. Менталітет? Так. Менталітет, так. Так. І дуже багато людей мені кажуть про мову, що я повинна розмовляти, як вони хочуть. І я вважаю, що це не так, тому що я з Харкова, розмовляю на харківській, як хочу. І не буду робити так, як хочуть якась людина, яка підійшла мені з вулиці і сказала, ти хто така, ти звідки, і розмовляй, як я хочу. Я цього робити... Ні, ну насправді ти робиш для України дуже багато. Звичайно, тому, що так. Ти, а що зробила ця людина? Ти виступаєш під українським стягом, ти українка. Тобто, ну, звичайно. Харків – це Україна. 100%. Я виступаю на рингу, виношу прапор. І, ну, тому... Українець має бути в душі українець. Звичайно. Це дуже важливо. Бо якщо в душі ми не українці, то тут так, ніяка то мова я... це не змінить. Звичайно, так. 100%. Так, тут так. Але я хочу додати, що кожен українець повинен знати українську мову. Це наша рідна мова. І якщо ми виїжджаємо за кордон, ми розмовляємо тільки українською, тому що це ідентифікація людини. Тому... Ні, ну я тобі скажу, взагалі, я отак сижу, слухаю, ти дуже добре розмовляєш українською мовою, бо я не то, що там хочу щось спровокувати чи десь там когось підбурити, але коли я дуже, ну, насправді дуже тривалий час свого життя провів в Харкові по роботі. Тобто я знаю там людей, я знаю, як вони там спілкуються, я знаю там той діалект. Ну, воно ж в нас так було регіонально до війни, це війна поставила крапки, вона всіх об'єднала. Звичайно, а до того моменту кожен розмовляв, ну, в, наприклад, якщо взяти Білу Церкву, то там був такий суржик, що я взагалі не міг зрозуміти, чи вони говорять російською, чи вони говорять українською. Так само було в Рівному. Закарпаття, Харків. Українець мусить говорити українською мовою, але в першу чергу, ще раз повторюся, він має бути українцем в душі, так. Тому що людина в душі, звичайно. Якщо вона не є українцем, якою мовою вона не говорила, це може бути на якось наіграно, там набавлено, але це не буде відверто. Так. Давай, 5, молодець. Кір, скажи ще, а от з навчанням як тобі? Ну, ти ж тут десь поступила в школу кудись чи ні? Чи як? Ні, я вже 3 роки навчаюся в онлайн-школі в харківській. І ми ще до війни перевелись, тому що це набагато зручніше. І навчаюсь там. У Львов не поступили. За онлайн-навчання ти мені нагадала. Ще якраз для наших глядачів ще один такий факт про Кіру. І знову ж таки, який в прямому відноситься до нашого проєкту «Не опускати руки, рухатися вперед». Завжди рухатися вперед. Коли був карантин, я знаю, Криштіану Рональдо запустив ту тему Living, як вона називалась? Living Room Cup, так? Так, так. То було підняття, так, тулупа, чи що це було? Ну, щось на прес. Вправа на прес, і він зробив за 45 секунд 142 рази, так. А ти зробила за 155-159 і побила так. Його рекорд. Так. Тобто це ж таки, про що говорить? Був карантин, всі сиділи, почали чимось займатися, але навіть на карантині можна щось зробити, звичайно, правильно? Так. Якийсь такий крок, щоб... Ми робили тренування онлайн. Так? У нас був прямий ефір з Кларісою Шилс, це двократна олімпійська чемпіонка. Угу. І в нас з неї був прямий ефір, ми робили тренування, вона давала мені вправу, я давала їй вправу, вона робила. І це було круто, тому що всі наблюдали і всі робили ті ж самі вправи. Зрозумів. Скажи ще на рахунок, бо ми так почали і потім щось перейшли. Що все ж таки з тою платформою What's Ready to Fight? Так, ще в двох словах розкажи. Дуже прикольна програма, в якій ти можеш знайти собі і суперника для бою, для спарингу, зал для тренувань, тренера, та взагалі промоутера, все, що хочеш. І це як Інстаграм, але в світі боксу. Тобто ти виставляєш свої бої, виставляєш фотографії зі спарингів, і вся інформація про тебе, знаходиш собі суперника, боксуєш. Це класно. Тобто, фактично, діджиталізація вже дійшла і до боксу, так? Так, там вже так, вона так, в нас так. Тепер є в одній апці.
Ну, і насправді крута штука, так? Дуже. Ну, але це суто все ж таки більше закцентовано. Ну, але там як? Там і фани є, правильно? Так, там є тільки... і фани, і промоутери, боксери. І... Ну, тобто навіть і звичайним людям, які просто фанати боксу, фанати вони можуть так же само долучатись, встановлювати апку і слідкувати за своїми фаворитами, правильно? Це ж в такому ключі рухається. Так. Супер. А скажи ще такий момент. От, знову ж таки, ну, я впевнений в нашій перемозі, я впевнений, що ми переможемо, що все буде Україна, але все ж таки, от, які в тебе плани там на майбутнє, от, наприклад, на перших там 3 роки від сьогодні? Ти от коли закінчиш школу, плануєш кудись поступати? Так, планую. Я думала на журналістику. На журналістику. О, круто. Так. Так. Але ніхто не знає, що буде завтра, що буде через тиждень. Тому поки що я навчаюсь в 9 класі, і мені все подобається. Так то, тож, 3 роки. Ну, але бокс в тебе все одно, це є пріоритет, це є твій стиль життя, тобто ти хочеш добитися того, що ти озвучила на рахунок трьох олімпійських, трьохразової хочеш стати олімпійською чемпіонкою. Ми тобі тут хочемо побажати успіху. Дякую. Впевнені, я бачив деякі твої тренування. І знову ж таки, я так само ходжу, займаюся трошки, десь бачу різні зали посещаю, бачу, що хлопці там, дівчата займаються, стараються. Ну, я бачив твої навантаження. Я, чесно кажучи, ніде не бачив, щоб хтось тренувався от, в такому. Ну, є якісь елементи, десь там, можливо, м'ячики підкидують, десь там присідають. На, от в тебе багато відео, де ти присідаєш на груші, як воно правильно називається? Полусфери. І це такі, от як в тебе взагалі протягом тижня відбувається ще тренування, скажи, тобто в якому ну, форматі, там, наприклад, силові, да? Можеш от свій тиждень розкрити нашим глядачам? Все ж таки? У нас дуже різні тренування, тобто кожен день у нас щось нове, це спаринги, ми працюємо на лапах, координація, фізуха, тобто багато всього, все по-різному у нас. Ми перейшли вже до нашого 3-го блоку, дуже важливого блоку, це донати. Так. Тому що ми розуміємо, як зараз нашим хлопцям там спереду, в тих морозах, як вони там зараз ведуть ту боротьбу за нашу країну, боронять нашу неньку. І я в кожній своєму випуску закликаю людей, хто скільки можна. Тобто, неважливо, я от вичитав таку статтю недавно, що кожна гривня, вона може врятувати і навіть не одне життя від кожної людини. Звичайно, так. Тому я знаю просто, що ти серйозний волонтер, що ти велику суму задонатила вже за час повномасштабного вторгнення, і тому я закликаю всіх наших глядачів не зупинятися, донатити. Скажи, будь ласка, розкажи трошки, скільки, куди задонатила ти? У нас вся сім'я волонтери, і ми... Ось в моєму інстаграмі ми назбирали вже більше 1 000 000 гривень. Круто. Так, це ми збирали і на термобілизну, і на спальні мішки, і на дрони, набагато. Ну, і це в сумі вийшло більше 1 000 000 гривень на різні спецпідрозділи, на різні батальйони, але в більшості на Кракен. І далі будеш продовжувати, правильно? Так, звичайно. Це наші хлопці, які захищають нас і просто герої. Так, я згідний. Кожен, хто там, це є герой. Кожен, хто там, то є герой. І що підведемо підсумок. Шановні наші телеглядачі, знову ж таки, дивіться, от Кіра своїм прикладом показує, що ніколи не потрібно здаватися. Навіть якщо ти переїжджаєш, забирає тебе з міста комфорту, з твого рідного міста, ти переїжджаєш в інше, бо вимушені. Багато людей зараз на теренах з нашої неньки України поміняли свої, ну, все життя прожили в одному місті, переїхали в друге. Але ми мусимо зібратися вкупу. Якби важко не було, ми мусимо триматися. Тому що якщо не ми, то хто? А Україна зараз, напевно, як ніколи, потребує нашої єдності. Тому я знову ж таки закликаю всіх. Ми всі є брати, ми всі є українці, чи це є Донець, чи це є Донбас, чи це є Харків, чи це є Луганськ, чи це є Західна Україна, Східна. Давайте зараз все ж таки, напевно, як ніколи, будемо єдні. Подивимося, наприклад, тої дівчинки, яка вчиться в 9 класі, вже її знає вся Україна, вже вона багато зробила для нашої України, і будемо
рухатися всі вперед з високо піднятою головою і високо піднятими руками. Дякую, Кіра. Дякую вам.